Пам'ятаємо загиблих, шануємо живих. У Вінниці відбулася акція вшанування пам'яті кіборгів. Волонтери та ветерани АТО ООС поклали квіти до меморіалу загиблим захисникам та на Майдані Героїв Небесної Сотні до Дерева Свободи, зведеного в пам'ять для усіх віддавших своє життя за Україну. Нагадаємо, оборона Донецького аеропорту тривала з 26 травня 2014 року по 22 січня 2015 року. 242 дні українські військові, добровольці, медики та волонтери протистояли навалі російсько-окупаційних військ та проросійським бойовикам, затято відстоюючи малесенький клаптик української землі. 20 січня 2015 року проросійські бойовики, не припиняючи штурмів, підірвали новий термінал Донецького аеропорту. Після того військовим керівництвом було прийнято рішення відвести українських бійців. І 22 січня останні вцілілі захисники залишили зруйнований термінал. За офіційними даними, захищаючи Донецький аеропорт, загинули понад 100 військових. З них 8 із Вінниччини. Сьогодні дуже важлива і трагічна дата для України. 22 січня 2014 році. Це були перші втрати на Майдані. І ще одна найтрагічніша дата – це завершення операції по обороні Донецького аеропорту. Дуже важливо пам'ятати наших героїв, тих, хто загинув, але ще не менш важливо – пам'ятати тих, хто вижив. 7-й рік. Хлопці не те, що не хочуть говорити, вони вже й не можуть про це говорити. Стоїмо на місці, втрачаємо знову вже нашу молодь, наше майбутнє. Але вірю, що нас небагато, але в нас є свідомі громадяни.